Привіт, от е, є дилема у всіх парах чи вартує розповідати про ті відносини, які були до вас, в людини, що біля вас, е, моя особиста думка ні не вартує, і не вартує про це навіть говорити, тому що ця людина зараз є біля вас і разом з вами. І все, що було до того, це все насправді пофіг і гімно. Не вартує про це згадувати. Ніхто ніколи ні з ким нікого не порівнює і не вартує цього робити. Ви зараз разом починайте щось робити разом, заходьте в нове життя з нового чистого листка. Не потрібно це все воруховати, згадувати. Тобі там було добре, тобі дарили квіти, то ти їздив на лексусі чи ні. Все пофіг, все срань з милим і в і рай. Якщо він вам подобається або вона вам подобається, бережіть і тримайте під руками то, що у вас є зараз. Ніколи не вертайтеся в минуле. Моя особиста вам порада, як Сашка брутального, я знаю, якогось такого. Хоч у мене особистих відносин немає. Але краще не знати того, що було до. Насправді. Це вам такий лайфхак сьогоднішнього дня.